Замість зеленого газону – жовті плями. На Січеславській набережні посеред трав'яного килима з'явилися понівечені ділянки газону. Вони, за словами підприємців, виникли близько 2 тижнів тому. Винуватцями називають конкурентів. Если вы помните, была ситуация, когда выкидывали наши пуфики, и продавили газон просто в один прекрасный день. Эти пятна появились тупо в один день. Плями на газоні поступово прибирають. На місце кожної застеляють нове покриття трави. В інспекції з благоустрою кажуть, кожна понівечена пляма буде відновлена. Прийшлось вирізати ці куски і положити газон. Положити газон заново пластами. Вирізається цей пласт трави, який погиб, і на його місце ложиться газон. Сначала он имеет вид такой, который даже отличается от той первоначальной травы, а потом оно все сравнивается. Заміну покриття газону підприємці взяли на свій рахунок. Роботи по відновленню ще продовжуються. Ольга Величко, Кирило Новіков, Продніпро сьогодні.